Києві, котрий, власне, був активним учасником, організатором першого фестивалю вертепів у Донецьку, котрий відбувся в січні 2008 року. Сергію, як це відбувалося, як готувалося? Добрий день, шановні радіослухачі. Давайте я розповім, почну розповідати відразу з приготування, потім ще про сам фестиваль. Все почалося, як сказав Сергій, з вертепу Карпатія в Івано-Франківську. Там наші поштовхівці, власне, подивились, як це робиться, отримали ідею, перший досвід. Потім вже ми якось подумали, що в принципі можна, що в принципі реалізувати такий ж самий фестиваль, щось на кшталт цього, в принципі, в Донецьку реально. Так, там буде не так багато колективів, але, в принципі, 8-10 колективів ми організувати можемо. Задля цього ми якраз, я, Юра Матущак, світла пам'ять якому, і Льоня Самофалов, теж член організації, влітку вирішили поїхати, з туристичною метою, скажімо так, в тур Західною Україною. І використати цю нагоду для того, щоб завести в облдержадміністрацію офіційні листи від нашої організації про запрошення на фестиваль вертепів місцевих колективів до Донецька. Там були дуже такі цікаві історії, про одну розповім буквально хвилину. Ми, коли приїхали до Івано-Франківська, це було пів дванадцята ночі вже, і знову ж таки, нам вранці рано потрібно було їхати до Львова, ми купили квитки. І прийшли до облдержадміністрації, там все зачинено, там охоронець, хлопець сидить. От, і ми ж з цим листом офіційним стукаємо в двері, він виходить, так з трохи таким переляканим обличчям, і, я не знаю, там, в принципі, перший казав Льоня, він чомусь казав фразу «Добрий день, ми з Донецька», і, власне, він... Так це пароль був. Це пароль був, да. От, і... в принципі, через там щілину під дверима ми передали цей лист, і, до речі, як виявилось потім, цей лист спрацював найкраще. Тобто цей лист реально дійшов до кабінета голови ОДА. І приїхав вертеп з Франківська під назвою «Червона калина». Дуже добрий вертеп, чесно кажучи, я як донечанин таке бачив вперше в житті. Причому вони відпрацювали, вони реально працювали, тобто їм реально хотілося донести оцю традицію до мешканців Донеччини. Вони реально цього прагнули. Тобто Франківська ОДА, по суті, відрядила їх, оплатила проїзд, оплатила там якісь добові, проживання в Донецьку, так? Так. Навіть виділили автобус їм. І от реакція дончан якою була? Як люди зустрічали? Зокрема, і цей колектив, я так розумію, що він вже не єдиний був на фестивалі. Так, звичайно. Зустрічали дуже добре. В принципі, облдержадміністрація Донецька теж була в курсі. Тобто, вони навіть організували три заходи в школах в Донецьких. Тобто, вони ще до фестивалю цілий день вони їздили по школах, виступали. І... Мається на увазі «Червона калина». «Червона калина», так, цей колектив. І потім вже наступного дня вони виступали в Донецьку на площі Леніна на сцені. От, так що, пройшло все дуже добре. І, до речі, якщо люди, які мали відношення до цього фестивалю, зараз мене чують, то від мене їм велике дякую. Сергію, це було літо, коли ви роз'їжджали і запрошення залишали на Західній Україні. Впродовж осені велась основна підготовка. Як, чи не стикалися ви з якимось супротивом на місцевому рівні? Де взяли сцену? Тому що сцену поставила на площі Леніна і так далі. Так. З приводу спротиву, як такого великого спротиву не було. Єдине, що там місцева влада намагалася, в принципі, вони не були проти фестивалю, вони були проти сцени переважно на площі Леніна, знову ж таки. Це питання вдалося, в принципі, якось там вирішити. Тобто вони так нехотя согласились. Це, до речі, дуже ключовий момент. Я тут для слухачів наголошу, тому що хотіли десь, щоб цей фестиваль пройшов на якійсь сцені в якомусь театрі. Відповідно, про нього ніхто не дізнався. Основна ідея полягала якраз в тому, щоб це було в центрі міста, і щоб всі, хто це якесь число в січні. 12 січня, що всі, хто прогулюється, щоб вони могли побачити, що от відбувається таке дійство, і стати там, нехай навіть і не заплановано, але глядачами. Так. Знову ж таки, от ми починали підготовку ще навесні, витратили
десь місяці два, в принципі, ми готувалися. Знову ж таки, запрошували колективи місцеві. Для всіх це було, ця подія була перша, тобто навіть там місцеві аматорські театральні колективи були навіть от Сергій казав про Лемківське село, і, до речі, від нього теж був вертеп. Я думаю, вони згадали, як їхні батьки ще діди це робили там. Власне, я допомагав їм дістатися, і це теж була окрема історія, бо тоді мороз десь вдарив до 20, і по дорозі, коли ми їхали бусиком, то цей бусик глохнув кілька разів, але ми все-таки доїхали під кінець, і вони виступили. Так. Вертеп проходив, в принципі, в атмосфері дуже добрій. Жодного несприйняття чи якогось, щось такого від донечан не було взагалі. Тобто всі сприймали або нейтрально, тобто люди, які не цікавляться там культурою, історією, в принципі, вони там, вони так нейтрально взагалі до цього сталося, проходили повз. А деяким, до речі, дуже, дуже цікаво, і ніхто нічого там, жодного слова поганого, ніхто жодного разу не сказав. Друзі, я підключаю до розмови Дар'ю Куріну, нашу колегу, добре відому вам, тому що Дар'я Куріна зараз журналістка Радіо Свобода, але раніше працювала дуже активно на громадському радіо. Вітаємо тебе в рідній студії. Так. І, напевно, тобі є що згадати, тому що сама Дар'я також виїхала з Донецька, і є що згадати, як відбувалося вертепування, колядування на Донеччині. Якщо згадувати ті моменти з дитинства, то моя бабуся, яка мешкала в місті Сніжному, я пам'ятаю добре, що до нас в хату завжди приходили люди, які там були наряжені в козу, був звіздар, і вони співали українських колядок. Це я добре пам'ятаю, тому я якось зростала в цій атмосфері. А от щодо Донецька, 2013 рік, я пам'ятаю такий момент. Український розмовний клуб, в якому там брав участь Сергій Стуканов також, бачить оголошення десь, здається, на Фейсбуці, якісь люди збираються провести колядки на головній площі міста. Що робить український розмовний клуб? Доба залишається. Ми вирішуємо зробити тут вертеп. Знаходимо десь сценарій, з костюмів ясна річ, що ні в кого нічого немає, я там несу якусь маску, щоб в мене було хтось фольгу, ми робимо з коробки з-під взуття якусь мені звізду, я була звіздарем в цьому вертепі, ми за 2 години десь вчимо слова, приходимо на площу Леніна, і доки ми йшли... Ми йшли. Думаю, від цього від Шевченка йшли від пам'ятника. Ні, ми йшли не від пам'ятника Шевченка. Ми йшли десь з району ДМЗ. Тобто ми півміста по центру такі ще пройшлися, співали колядок. Люди так на нас дивилися. Ми збирали той натовп, вели з собою на площу Леніна. Там зібралось дуже багато людей. От ми співали. Але все ж таки найтеплішим спогадом це був вже останній коляда в Донецьку, 2014 рік. Січень вже було доволі таки напружено. Вже відбувався Євромайдан, і просто я пам'ятаю, що я вийшла з роботи, побачила це оголошення людей, що типу, давайте зберемося, все ж таки, часи важкі, але давайте заспіваємо. Так само на площі зібралося біля 20 людей, які вийшли там в костюмах, зробили невеличкий вертеп. На якій площі? На площі Леніна, все... Центр міста. Тоді вже це було небезпечно? Чи все так? Я не можу сказати, що це було небезпечно, але вже напруга відчувалася, і люди вже не так активно, як минулого року, до того сприймали. Ми роздрукували якісь тексти колядок, і люди вже з опаскою підходили, тому що поруч на пам'ятнику Тарасу Шевченко був Євромайдан на Донецькій, відбувався. І тому нас вже якось сприймали, що типу ми євромайданівці. Але такий найтепліший спогад, який заради якого треба все це продовжувати. Я пам'ятаю, коли ми вже розходилися, нам на зустріч йшла родина з хлопчиком-інвалідом. І він, побачивши нас, почав проситися в маму, щоб його до нас підвезли, і ми почали співати для нього «Нова радість стала». І я просто пам'ятаю, що ми всі ридаємо, родина ця ридає. І цей хлопчик, в нього ДЦП був, йому було важко рухатись. Він почав простягати свої руки і віддячувати нам за те, що ми звернули на нього увагу, він нам підспівував. І я думаю, що заради таких моментів треба все ж таки було відроджувати ці традиції на Донеччині. У мене є пропозиція, щоб ми продовжили нашу розмову на початку наступної години. Так, я думаю, що є ще що від наших є що згадати, так. Гостей, наших колег почути. Тому тепер на Радіо Свобода. Колеги, звертаюся до Сергія. Той фестиваль вертепів, перший, котрий ми згадували на початку 8-го року, він, власне, був першим, тому що наступного року ще відбувся другий.
розкажіть про другий фестиваль, ну і зрештою, чому ця традиція не стала, не закріпилася, і ми не мали потім третій, четвертий, п'ятий і так далі в фестивалі? Давайте спочатку про другий фестиваль. Другий фестиваль пройшов рівно через рік після першого, 2009 року, в січні. Він був, ну, він був вже такий більш офіційний, він вже йшов офіційно за підтримкою Донецької облдержадміністрації. Вони під це виділили Палац молоді «Юність», там велика сцена, зал. Ну і, власне, була інформаційна підтримка ще від місцевих ЗМІ. Тобто це вже був, ну, іншого рівня фестиваль. Хоча, як, ну, особисто для мене, перший фестиваль завжди залишається от тим, власне, з чого все почалось. І, ну, я до нього серцем, як то кажуть, до нього серцем глину. І другий фестиваль теж були в нас гості з інших регіонів, хоча вже не було Західної України, до речі, не було вертепів, але були вже набагато більше вертепів від Донеччини. Ну, тобто так, можна сказати, що процес запустився. Так, тобто перший фестиваль реально справа враження. І вже були навіть вертепи від донецьких вишів, там, наприклад, від вишу МВС Донецького. Там, ну, тобто, вже навіть такі установи, тобто, вже почали якось йти в ногу з часом. Але те, що він тепер відбувся не на вулиці, не на площі, а в приміщенні, це якось... Це був головний мінус цього фестивалю. Я повністю згоден. А знаєте, мене вразило розповідь Дар'ї Куріної, яка в нашій студії, наша колега-журналістка з Радіо Свобода зараз, так? А про те, що Даша бачила все це з дитинства, що мешкаючи в Сніжному, заходили в будинок колядники, так? І от вони були відповідно до всіх традицій вдягнуті, із звіздою, і був повний комплект, так скажімо. Так, і можливо це, я так думаю, можливо це справило величезне враження і на подальшу, ну, світосприйняття самої Дар'ї, та, на її проукраїнську позицію. Я до чого зараз так підвожу, що дуже важливо, щоб ці традиції зараз розвивалися. А я не можу говорити про непідконтрольні території, зрозумілих причин, але на визволених територіях Донбасу мають розвиватися ці традиції. Друзі, а що нам відомо? Яка ситуація от зараз цієї зими і цього різдвяного періоду? Наскільки я знаю, що на непідконтрольних територіях все одно люди, які ходили колядувати, вони співали українських колядок. Тому що, ну, є такий момент, що на Донбасі, зокрема в Україні, в принципі, є всього одна, лише одна російськомовна колядка, всі інші україномовні. Тому і на Донбасі... Ті люди, які ходили колядувати, я не знаю, чи не було їм страшно, як це все відбувалося, але ті люди, які в мене залишились там, вони розповідали, що до них приходили, співали українською мовою колядок. Звісно, вони були вже не в костюмах, але традиції є. Навіть під окупацією люди не, ну, вони не втрачають свого коріння, своєї національної пам'яті, вони якось відстоюють свої традиції. Ну, тут важливо, що в традиціях українського вертепування, власне, це можна робити фактично до водохреща, да, до середини чи навіть до там 19 січня. Тому ми закликаємо тут всіх наших слухачів. От Дар'я розповідала, що для того, щоб організувати вертеп, насправді не потрібно нічого, крім кілька ентузіастів, там до 10 людей, котрі розберуть між собою ролі, вивчать сценарій, його можна в інтернеті дістати, і якісь облаштують саморобні навіть костюми. Дар'я, в двох словах, заклик до слухачів брати там на маланку ходити або що? Головне не боятися. Якщо у вас є хустка, кілька, я не знаю, якихось яскравих моментів, і є відчуття, що ви саме українці, ви хочете підтримати ці традиції, виходьте, колядуйте, маланкуйте, водіть козу, будь ласка. Все має бути весело, душевно і тепло. Ну, на сам кінець до Сергія запитання все-таки не прозвучала відповідь, чому не було третього фестивалю. Третього фестивалю не було переважно тому, що, ну, коли був другий фестиваль вертепів, ми всі вже були на п'ятому курсі, а потім, знову ж таки, всі випустились з дипломами, робота, декого сім'ї, дехто поїхав з Донецька, знову ж таки, в інші регіони, тобто... А ота історія, котра так само трапилася тієї зими, та початок 9-го року, з спробою перейменувати чи надати ім'я Донецькому університету імені Василя Стуса, котра, зрештою, призвела до великої кризи в організації «Поштовх». Чи вона не спричинилась також до того? До фестивалю вертепів? До того, що наступного року його вже не було. Можливо, і так.
Ну, можливо так, бо тоді реально пресинг був дуже великий, і вже от оця ситуація з перейменуванням, ну, з наданням імені, тобто вона вже, ну, дуже сильно так давила на організацію, і, ну, деякі члени організації, які були, ну, тобто так, ну, не такі, не дуже ідейні, тобто вони, в принципі, вже якось, ну, боялись себе позиціонувати як члени поштовху, знову ж таки, бо пресинг всередині університету був там дуже великий, я знаю. Ну, да. А як ви вважаєте, зараз достатньо матеріалів, наприклад, в інтернеті, в Ютубі, для того, щоб люди навчалися, та вивчали колядки, тому що, як мені здається, от навіть по Київщині я дивлюся, це відчуття того, що у людей бракує знань, так, що вони там, ну, можливо, вивчили кілька колядок, передовсім таких дитячих, так, а хоча цього, ну, вистачає матеріалу, як мені здається, скрізь, якщо, ну, при бажанні можна знайти, та, тобто, от, щоб ви порадили для того, щоб насправді відроджувались традиції, в тому числі на сході нашої країни. Ну, можливо, просто треба шукати, і на сході є безліч сіл, в яких люди збирали колядки, щедрівки, які це автентичні колядки, так? Да, саме які притаманні Донбасу. От тому я думаю, ну, немає якихось таких важких моментів, щоб поїхати в ті села, поспілкуватися з бабцями, які ще там залишилися, які всі це пам'ятають, і там ці традиції живуть. Є Олександрово-Калинове, чудове село на Донеччині Костянтинівського району, яке цілковито україномовне, яке підтримує всі традиції. Проїхати, поспілкуватися, там є чудовий музей, там всім все навчать. Ну що ж, друзі, разом відроджуємо українські традиції по всій країні. Дякуємо. Дар'я Куріна, журналістка Радіо Свободи, Сергій Зливко, співзасновник Донецької молодіжної громадської організації «Поштовх» імені Юрія Мотощука. Ми згадували, як вертипували в Донецьку до початку війни. Ну і, власне, готуємо якісь такі методологічні вказівки, як це робити вже після того, як ми Донецьк звільнимо. Повернемося в цю студію через кілька секунд. Громада.